Зараз будемо виконувати регулювання насос-форсунок, виставляння зазорів. Тобто зараз у нас Федір буде прокручувати мотором, ми зараз переглянемо, який у нас такт. Так, ну давай ще трішки прокрути. Стій. От, у нас зараз перша вижата. Ми попускаємо гайку. Докручуємо до опору. Зараз ми переглянемо, як у нас тут в загальному стоїть. Так, послабимо трішки, щоб зрозуміти. Так, закручуємо до опору. Так, легенько. Ну от, воно все вперлося. Тепер положення назад і відкручуємо на 180 градусів. Навіть можна на трішки більше, 200. І затягуємо гайку.